Добрий ранок, мої друзі! Сьогодні на вас чекає дуже цікавий, насичений, несподіваними розвагами день. Отож, почнемо ми з того, що я вам покажу майстер-клас по малюванню акварелью. І здавалось би, ця фарба вона дуже легка у використанні, але яку красу ми можемо створити, використовуючи її? Після цього майстер-класу я вам дам завдання. Вам потрібно буде зобразити власну мрію на папері. Отож, у проведенні цього майстер-класу мені знадобляться стіл, аркуші А4, звичайно, фарба акварель, пензлики та чашка з водою. Отож, підходьте всі до мене, бо ми будемо починати нашу спільну творчу роботу. Спершу я поміркувала, що буду малювати. Так як у нас саме літо, то й відтворювати на папері я буду цю веселу, різнобарвну, сонячну пору року. Спочатку я ділю умовно свій аркуш на дві частини по лінії горизонту, мочивши пензлик у блакитну фарбу. Потім замальовую небо світло-блакитним кольором. Не забувайте, що фарби завжди потрібно змішувати. Ось зараз, наприклад, я беру трішки білої, трішки блакитної. Потім в окремих місцях я додаю білу та фіолетову. Пам'ятайте, у природі у нас немає лише 6 чи 10 кольорів, їх набагато більше, так як є ще безліч відтінків. Справжні художники мали палітру, без якої не обходилась їх жодна робота. Зверніть увагу, я вже закінчую малювати небо, хмаринки та починаю наводити контури для майбутньої річки, використовуючи зеленувато-смарагдовий відтінок. Росте очерет. Я його дуже полюбляю зображувати в своїх роботах. А інший берег буде жовто-гарячим. Це пляж, на якому я б зараз з величезним задоволенням повідпочивала і помилувалася красою природи, яка навколо мене. В далині, біля горизонту, я намалюю невеличкого розміру дерева. Якщо їх намалювати темно-зеленими кольорами, то ліс буде виглядати густим і великим. Перед лісом замальовуємо красиву, квітучу польовими квітами долину. Мені зараз спали на згадку слова Тараса Григоровича Шевченка. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тому зараз я й намалюю червону калину над водою. Таким чином, я продемонструвала вам техніку виконання такого малюнку акварельними фарбами. А зараз у мене є, власне, для вас завдання. Я роздам вам пензлики, папір, а також акварельні фарби. І вам необхідно буде зобразити вашу найзаповіднішу мрію. Але у мене є до вас одне прохання. Нехай ця мрія не буде матеріальною, тобто мрія про якийсь подарунок, іграшку чи смартфон. Нехай ця мрія буде духовною. Наприклад, мрія стати лікарем і вилікувати всіх важкохворих. Мрія стати космонавтом і полетіти в космос. Або ж мрія завести домашнього улюбниця, або мрія мати братика чи сестричку. А тепер, будь ласка, прислухайтесь до моїх слів. Яке це щастя, як людина мріє? Тоді у неї є мета в житті і сподівання, прагнення, надії. Які завдання радісні, прості? Вона живе і хоче щось творити, спішить до мрії власної дійти. Тоді цікавіше у світі жити і треба добрим справам лік вести. А там, дивись, і нагорода буде. Здійсниться мрія, чи не дивина? Такі от ми, мрійливі люди, коли в нас мрія є, а може й не. Ладіславчика, що це ти тут малюєш?
Малюнок. Я бачу, ти зображаєш природу. Ти також, як і я, любиш малювати природу? Да. А яку це ти мрію тут зобрази? Моя мрія невеличка, щоб була чистенька річка. Ой, як гарно. А що ти тут хотів показати цим малюнком? Чому саме таку мрію ти маєш? Бо коли я плавав на річці, то там було на березі много дохлої риби і больні улітки. То ти переживаєш за довкілля, так? Так. Да. А на березі якої річки ти живеш? Не пам'ятаєш? А в якому місті ти живеш? Ладирин. А річка? Річка у нас протікає південний бок. Точно? Молодець. Добре. І яким же ж ти бачиш світ на своєму малюнкові? Що там повзають улітки, літають метелики, люди плавають. І все добре, і всі живуть в мирі, і злагоді, так? І природа у нас чарівна і красива, і зовсім довкілля не забруднена, правильно? Да. Молодець, дуже гарний малюночок. Давай покажемо. Який молодець, правда? Тоді ти зараз домалюєш цей малюнок. Розкажи мені, будь ласка, а твій друг Даніїв, що він там малює? Яка в нього мрія? Щоб бути сильним, великим, спортом займатися і полетіти в космос. То він тебе спортсмен? Хоче бути спортсменом, так? Да? Так. Да. А Ліза, твоя подушка, яку вона мрію має? Щоб в неї на клумбі розцвіли троянди. То вона трояндовий кущ, мабуть, малює, так? Так. Да. Яка молодець. Добре, дітки, я бачу, що у вас всіх ваші малюнки дуже-дуже гарні, всі неперевершені і всі дуже індивідуальні. В кожного своя неповторна мрія. Ви величезні молодці. Отож, я впевнена, що такий творчий день у нас з вами буде зовсім не останній. І ми ще не раз зможемо разом помріяти і помалювати, відчути себе справжніми художниками. А щодо мрії, то я щиро вірю, що у кожного з вас ваша найзадовітніша мрія обов'язково здійсниться.